Патрік Касанелі – автор славнозвісного логотипу «Харків-залізобетон» на Закарпатті. Розповідає, народився він у перші дні вторгнення агресора, аби показати, що Харків незламний, нескорений, і він таки вистояв. Не любимо зі своєї землі сходити, і любимо стояти на своєму. І оце і є «Харків-залізобетон». Ми так от і вистояли, місто вистояло. Оце зображення базове – це… Конструктор зібраний з елементів Держпрому, в принципі, головного такого архітектурного, культурного символу авангардного Харкова. Харків і авангард – це от такі поняття в плані культури дуже суміжні. Їх не роз'єднати в Харкові. Зі своїми творчими друзями Патрік приїхав, аби подарувати часточку Харкова Ужгороду у рамках благодійного туру Західною Україною на підтримку ЗСУ. Організували зустріч в Ужгородському замку. У внутрішньому дворику на завершення влаштували благодійний концерт. Привезли роботи, привезли музику. Привіт з Ужгороду, з Харкова. Під цим лого створити волонтерську ініціативу «Харків-залізобетон». В березні ми вже почали робити онлайн-марафони з метою збору коштів на ЗСУ, на тероборону. І час від часу робили концерти з харківськими музикантами, поетами. І от з цим лого ми створили мерчі. У нас є футболки, худі, світшоти, шапки, календарі, шеврони. І все це ми віддаємо за донати, що ми майже всі музиканти. В нас є головна пісня нашого туру, яка має назву «Харків-залізобетон». От цікава пісня, інтерактивна, частину якої там певні слова доспівують глядачі і слухачі, тому що не ефірні слова. Творчу зупинку в Ужгороді митці зробили на прохання благодійного фонду «Гуманітарний центр Харківщини», а також за сприяння Закарпатської обласної військової адміністрації. Приїхали на Закарпаття на запрошення мого близького друга Федіра Шандера, який, по суті, витягнув мене з-під обстрілів і вмовив переїхати сюди, оскільки я історик та архівіст. Я почав робити тут проекти, лекції по історії Харкова, ну і якісь культурні заходи, бо на Закарпатті дуже велика харківська діаспора. А гуманітарний центр – це ж не тільки гуманітарна допомога, це ж якась є просвітницька діяльність. Підбадьорити слобожан, які тепер на Закарпатті, показати тутешнім, що Харків теж Україна і протистоїть ворогу, а ще зібрати донати для захисників. Така мета рухає митцями.